Віктор Андрійович, вітаю вас. Віктор Андрійович, вільний час. Чим зараз займаєтесь? Опишіть звичайний день екс-президента України. Нема вільного часу. Найбільше чого не вистачає, чого бракує, весь час шукаєш, це часу. Часу. Не просто вільного, а часу. У мене багато проєктів. У мене багато проєктів, в яких я приймаю участь, починаючи від міжнародних різних платформ політичних, де ми з багатьма президентами Східної Європи і Європи, і не тільки Європи, і світу регулярно зустрічаємося, ведемо факультативи, дискусії і так далі. Я думаю, що Україна сьогодні цікава для всіх, бо те, що відбувається у нас, дякую сердечно, те, що відбувається у нас, воно відбувається перш за все у геополітичному контексті, і тому, що буде з Україною, що буде з її політикою, вибором, цікаве не тільки 40-45 мільйонів українців, а цілий світ. Я веду паралельно три проекти по будівництву музеїв. Я сьогодні будую бібліотеку, архів, музей «Код нації», де я хочу передати всі свої колекції етнічних, етнічні колекції, український костюм, українська писанка, українська скриня, український рушник і так далі. Працюю зараз над музеєм хатою Тараса Григоровича Шевченка, який він задумав у 1860 році. І так не вдалося ще до цього часу кому-небудь його зреалізувати. Це моя буде форма вдячності Тарасу Григоровичу, його генію. А потім колосально багато часу займає музей Трипілля, організація експедицій, розкопок на Черкащині трьома університетами трипільської культури. Одним словом, тут дуже активне життя, мало часу для себе, мало часу для дітей, сім'ї, але... Віктор Андрійович, як книжки читаєте? Чи маєте такі книжки, котрі завжди з вами? Останні, наприклад, півроку Валесова книга, можливо, четвертий-п'ятий раз, я її перечитую. А це надзвичайно цікава історична книга, яка сакральна для української нації книга, але, на жаль, до сьогоднішнього дня, мені здається, через слабку історичну науку вона не знайшла того місця на полиці української бібліотеки, яке вона повинна зайняти. Дуже багато цікавих появилося в останні роки досліджень по Трипіллю. Мене це цікавить, тому що я глибоко переконаний, то була одна із перших мов людства, яку треба дешифрувати, яку треба пізнати і таке інше. Оце зараз мені ця серія історична найбільш тепліша. Такі книжки по історії ваші улюблені? Мої улюблені. Чесно скажу, я не люблю фантазії. Фантастика для мене якось не так притягує. Але історія, особливо світова, українська історія або дотична до української історії, мене дуже цікавить. Ну, ви, мабуть, знаєте тенденцію, зараз наша сучасна молодь ганяється за питанням самореалізації, досягнення життєвих цілей. Можливо, ви порадите такі книжки, що мотивують вас, чи вчать вас якимось життєвим принципам, що допомогли вам в політичній діяльності, як мінімум? І взагалі в такому... От ви мене не запідозрите, що я не щирий буду в відповіді. Я дуже буду щирий. І перше, що я хотів би віднести до аргументів, на які я буду спиратися, відповідаючи на ваше запитання, я б хотів би сказати українській молоді, пам'ятайте, що
найцікавіша земля, яку ви маєте можливість пізнати, це українська земля, це українська пам'ять, це український спадок. Це те, чого немає ні в Східній Європі, ні в Західній Європі, ні в Америці, ні в Далекій Азії. Ми, як сплячий слон, могутній, а з колосальним історичним, культурницьким, літературним спадком, але дозволили розфіськати свою історію. У нас багато чого покрадено в іменах, у пам'яті, у здобутках. Ми володіємо історією, якою не володіє практично жодна нація Європи. Але складається враження, що нас хтось переконав, що це не наше, що воно не належить нам, що воно, Бог знає, звідки взялося. Другими словами, найбільше чудес, заготовлених для вас, несе наша земля. Ніяка інша земля, ніяка інша освіта не створить вам того комфорту, того радості від пізнання, від життя, як своя рідна земля. Тому моя порада – не прогавте освіту, а черпайте її, де можете. Але майте на увазі, що найбільше ви пригодитесь на своїй землі. Ви будете проживати самий цікавий час на нашій землі. Не десь у приймах, чи в чехів, чи в поляків, там, чи в німців. Ні. Тільки дома. Треба все приносити, повертати додому. Вибирати, знаєте, теми. От мені близька оця паралель, коли ректор розповідав, як перші роки відновлення академії, всі першокурснички, потім другокурснички працювали як мурахи на творення, відтворення, перш за все, матеріальної частини Острозької академії. Вам прийшлося чистити підвали, там драяти стіни, фарбувати і так далі. Але, каже пан ректор, що це було одне з найсвітліших поколінь університету, у якого, окрім багажу знань, ще було, знаєте, причетність до чогось особистого, що ти залишив слід, що ти зробив ту послугу, яку потім будуть використовувати багато поколінь студентів. От мені хотілося цю паралель провести у вимірі країни, у вимірі нашої нації, у вимірі держави. Знаєте, знайдіть спосіб прислужитися. Прислужитися цій унікальній нації. Я вкотре хочу сказати, що ви не знайдете подібних джерел, ви не знайдете того цікавого для вас часу, тих винагород, які може дати непізнана, забута українська пам'ять, українська земля. Тобто ви як порекомендували читати книжки про українську культуру, історію, ну, вивчати саме українське. Вивчати те, що вам залюбки, те, що кладеться на душу. Але мати на увазі, що ви будете набагато проводити цікаве життя, незалежно за професією, коли ви будете трошки уважніше дивитися боковим поглядом на те, що навколо вашої професії є. А це той спадок і пам'яті, і культури, і історії, і звичаю, і традиції, який тільки зробить вас більш досконалим, більш цікавим. Бо, власне кажучи, якщо ви скажете, звідки ви, мені легко сказати, де ви будете. Бо колись великий Ісаак Ньютон, коли його запитали, а чому ви так високо стоїте от в світовій фізиці? Дуже просто каже, я став на плечі гігантів. Тобто, насправді, ваше багатство, в широкому розумінні цього слова, клонується від того, наскільки
на високі вершини ви сперлись? Наскільки на повний спадок ви зіперлись і тому бачите далі, можете більше, а ви успішніший? Не будьте зашорені, не будьте вузькоспеціалізованими, будьте цікавими людьми, багатознаючими і широким світоглядом. Ну і ще раз повторю, що цей ключ все знаходиться в трудолюбі. В трудолюбі. Сьогодні казали. А ось ви сказали гігант. Гігант – це особистість. Так. А хто для вас гігант? Декілька. Якщо ми говоримо про творення держави, навіть трагічну її частину цього творення, Іван Степанович Мазепа. Це та людина, коли майже ніхто не вірив в українську державу. Він один устав, сформулював цей проєкт. До речі, його ніхто не зрадив із українських полковників, із української генеральної старшини. Всі були біля свого гетьмана. Це гарний взірець того, як можна вибирати пріоритет, незалежно від того, скільки тобі років. Я думаю, неоціненно велику послугу зробив для нашої нації. Я банально буду це говорити, але насправді в цьому велика правда. Це Тарас Григорович Шевченко. Це людина, яка в часи 19 століття, коли вже і сни не снилися про незалежну Україну, він тільки через засіб слова пробудив, і до сьогоднішнього дня будуть мільйони українців. Знаєте, це та фігура, яка безспірно консолідує, але консолідує через національну призму, через наше українське становлення. Для мене це велика людина. Цей ряд можна продовжувати і Пантелеймоном Кулішем, і Петлюрою, і Волошином, і Бандерою. Можна із нашого сьогодення сказати, що для мене радість і велика велич була від спілкування з В'ячеславом Максимовичем Чорноволом. Геніальна людина, геніальна і дуже добра, дуже тактовна і дуже педагогічна. А насправді, чи Левко Григорович, чи Лук'яненко – це ті непізнані українцями люди, які робили колосальний внесок у наше сьогодення. Я щасливий, що мав великого друга Івана Степановича Плюща. Геніальну, унікальну людину, великого політика, який дивився на горизонт. Він мав велику українську мрію. Чи Вадим Петрович Гетьман – це з колосальним досвідом життєвим, професійним, людина, яка я в честь нього посадив проти вхідних дверей Національного банку в день його смерті, в день його розстрілу калину. І цим хотів сказати, що ми цінуємо, пам'ятаємо те, що зробив Вадим Петрович Гетьман для фінансової, банкової системи, зокрема Національного банку, для України в цілому. Ну, імен цих багато, звісно, бо ми велика нація і у нас дуже багато талантів. Дякую. Тобто будемо читати їхні книжки. А я хотів останнє вже запитати, що для вас багатство? Зараз це час. Зараз це час. У мене є погана звичка практично всім захоплюватися. Я не встигаю.
У мене 300-400 проєктів, які я хочу зробити. Я хочу зробити національний архів, приватний національний архів, де принесуть свої архіви Дмитро Васильович Павличко. Я надіюсь на архів Дмитра Михайловича Гнатюка, Бориса Ілліча Олійника і Василя Івановича Зінкевича і багатьох інших, знаєте, людей, які ми весь час повинні пам'ятати, знати логіку їхніх дій, чому вони поступали так. Це у новітній Україні є багато людей, яких ми обов'язково повинні включити у нашу хрестоматію сучасну. От я роблю ці архіви, я роблю ці музеї, причому, ну, наприклад, вже ми сьогодні десь вже говорили про це. 7000 приблизно 400 років тому починається історія Трипільської культури. У нас немає жодного музею. Хотілося б знати. Це перша аграрна цивілізація Європи. Але вона, ця цивілізація, невідома навіть нам. У нас залишилося 5 трипільців, тих, які займаються цією культурою. Я багато разів для себе паралельно ставив питання. От якби трипільські найбільші поселення світу, які в нас є у Тальному, Легедзеному, якби вони були поляків, чи в чехів, чи в німців, чи в французів, чи в литовців, що б вони зробили з базовою для Європи темою? Я переконаний, там би стояли музеї, там би міжнародні експедиції, там би щорічні наукові міжнародні конференції робилися і так далі. Як це підняти? Як показати, що наша земля породила для Європи ту цивілізацію, яку навіть до сьогоднішнього дня збагнути, оцінити належно, ми самі не можемо. Чи ми говоримо про тему Скіфії, коли Геродот назвав об'єднання десятки племен, нас привчили до відчуття, що та це не ми, та це якісь іранці, та це таке чуже, що ним можна і не займатися. І тому хочеш побачити щось цікаве про Скіфію, треба їхати у Санкт-Петербург, на першому поверсі ліворуч, зайти в зал, де ви знайдете скіфські бабуні, де ви знайдете скіфську пам'ять і так далі. Знаєте, мені образливо, тому що з пам'яттю своїх батьків так ні жодна нація не поступає. Другими словами, дуже багато на порядку дня, дуже багато речей, які треба встигнути зробити. І тому брак часу, це найбільша проблема. Тобто час найголовніше багатство. Оце, як казав Георгій Сковорода, найбільша в світі втрата – це втрата часу. Дякую вам. Дякую вам. Безумовно приємно. Взаємно.